Півтора року тому в області було створено Вільховецьку ОТГ. Результати її роботи свідчать про ефективність реформи місцевого самоврядування, каже голова ОТГ. За цей час там зробили те, чого тут не спромоглися за десятки років. Відремонтовані дороги, облаштовані спортивні споруди, медичні заклади. Головним завданням в ОТГ визначили розвиток інфраструктури. Якщо до об'єднання загальні доходи трьох сільських рад складали біля 2 200 000, то у минулому році наші надходження склали біля 7 мільйонів. В цьому році очікуємо, зараз по прогнозних показниках, на даний момент у нас є 5 300 000 вже власних надходжень. Практично, якщо так брати, по прогнозних показниках, до 10,5 – 11 мільйонів мають бути надходження в цьому році. Виконавчий комітет минулого року прийняв майже 8 мільйонів гривень субвенцій з держбюджету на розвиток об'єднаної територіальної громади та 2 мільйона до фінансування із громади, зазначає Михайло Цірик. За рік у селах громади прокладено 5 кілометрів основної дороги і в кожному населеному пункті заасфальтовано усі комунальні вулиці, встановлене вуличне освітлення. В Добрянському, у Вільхівських Лазах 3 дороги в минулому році зроблені, у нас 3 дороги. Ще рік тому провели ремонтні роботи у Вільховецькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Наразі ж тут відкрили денний стаціонар. Амбулаторія, як завжди, працює 2 зміни. Лікарі по графіку обслуговують населення біля 6 тисяч. У нас є 2 ФАПи, які розташовані в Вільхівчику і в Сасові. 5 медичних програм діє на території однієї Вільховецької об'єднаної територіальної сільської громади за рахунок коштів субвенцій. Щодо медикаментів, то великих проблем з ними немає, зазначає головний лікар. Але деякі труднощі виникають із програмою «Доступні ліки». Якщо, скажімо, у нас на дільниці 103 хворих цукровий діабет, то 30% 30 хворих ми покриваємо за свій рахунок. Тому що перелік препаратів не відповідає потребам. Програму енергозаощадження виконали на 95%. Замінили вікна і двері в усіх соціальних закладах. Це відбулося ще рік тому, а зараз відновили теплотрасу у Добрянській ЗОШ та встановили нові санвузли. Як змінився бюджет села після об'єднання, розповідає староста села Добрянське. Ми виконали ряд ремонтних робіт установ села. Покращилась інфраструктура села. Також вирішили проблему Вільхівчика. Тут працює амбулаторія, капітально відремонтували ДНЗ та газифікували населений пункт. Тридоденний стаціонар, у Вільхівчику будується амбулаторія, там взагалі давно має бути амбулаторія, оскільки біля 2 000 населення проживає. Голова громади каже, все залежить від команди, яка буде працювати на благо ОТГ. Тобто як депутатського корпусу, так і виконавчого комітету, адже сил і часу потрібно багато. Всі проблеми треба вирішувати на місцях, і з створенням ОТГ це зробити набагато зручніше.